Вітаю! В ефірі новини АТН. В студії Міла Руденко. Спочатку про головне. 9 балів. Ну так, треба щось робити. Наскільки складно? Де більше всього? Та весь центр стоїть. Чому ночі не чистять, непонятно. Ночі можна ж все почистити, убрати. Майже половина харківських вулиць досі в снігових заметах. Найважче пересуватися та паркуватися у центрі, але складна ситуація і в інших районах. Якщо б вовремя це очистили, зараз починається влага, починається сніг перетворюватися в сосульку, в льод. Якщо льодяна сосулька буде падати, будуть осколки, чоловіка може вбити і постраждати. Зона ризику – власна домівка. Величезні бурульки і скупчення снігу на даху загрожують життю і здоров'ю харків'ян. Чому не виконує свою роботу жилкомсервіс? Обычно здесь вивозят мусор. Ну, сегодня, я смотрю, не вывезли. Что еще вас интересует? Через замети чи чого? Ну да, я думаю, потому что техніки сложно подъехать. Поэтому не вивезли. Сніговий колапс перетворюється на сміттєвий. Комунальні підприємства нарікають одне на одне, а віз і нині там. Відповіді на незручні питання від харківської мерії не можна домогтися від початку негоди. Тепер детальніше. Транспортний колапс у Харкові. Водії скаржаться на затори у різних куточках міста та на величезні снігові замети, які досі залишаються неприбраними. Комунальники нарікають на припарковані на узбіччях авто. Автомобілісти питають, чому не прибирають вночі, коли вулиці порожні. Найважче пересуватися та паркуватися у центрі, але складна ситуація і в інших районах. Саме так протягом доби виглядав Харків у додатку Google Мапи. Центральні вулиці міста відмічені червоним, подекуди навіть бордовим кольором, що означає найвищий рівень заторів і найповільніший рух на дорозі. Пушкінська, Сумська, Полтавський шлях, Гімназійна набережна та одна з центральних артерій міста – проспект Гагаріна. Водії застрягали тут у тягучці не менше, ніж на годину. Схожа ситуація на узвозі Весніна, а також на вулицях Молочній і Клочківській. У патрульній поліції міста розповідають, на центральних вулицях проїжджа частина до кінця не розчищена. Водночас з тим деякі автомобілісти залишають машини, де заманеться. Тому снігоприбиральна техніка проїхати не може. Порушників правил дорожнього руху копи штрафують. Звісно, якщо вже є скарга від інших громадян, що надходить на лінію 102, і коли ми приїжджаємо, вони звертаються з заявами, що ось цей автомобіль перешкоджає руху, він заважає мені, наприклад, там стоїть на пішохідному переході уже, скажімо, години там 4, то якщо не вдається встановити власника, евакуюється на законних підставах, тому що йде суттєве перешкоджання дорожньому руху. Якщо, звичайно, автомобіль припаркували обережно, він нікому не заважає, то, в принципі, і немає заборонюючих знаків, то, в принципі, стоїть, ми не штрафуємо. В свою чергу водії говорять, що наразі важко і пересуватися містом, і знаходити місце для паркування. Величезні снігові замети займають майже половину харківських вулиць, часом навіть більшу частину дороги. Автомобілісти обурені, що вулиці ретельно не розчищують вночі, коли дороги порожні. 9 балів. Ну так, треба щось робити. Наскільки складно? Де більше всього? Та весь центр стоїть. Чому ночі не чистять, непонятно. Ночі можна ж все почистити, убрати. Там проїхати кругом складно, машини ж припаркувати негде, тому що снігу багато. Передвигатися дуже складно. Ситуація ви самі бачите. Проблема. Ситуація напряжена. Техніка не проїде. Тим часом у мерії продовжують запевняти, що комунальники працюють у посиленому режимі і вже вивезли більше 2,5 тисяч кубометрів снігу та криги. Також посадовці на сайті міськради звітують, що протягом дня у Харкові працювало 106 одиниць техніки, напередодні вночі – 80. Риса Говина, Євген Шинкаренко, агентство телевідіння новості. Бурульки довжиною з метр і скупчення снігу на даху. Якщо в центрі міста комунальники хоча б намагаються прибирати загрозу для пішоходів, альпіністи і робочі збивають льодяні глиби, то в спальних районах людям доводиться турбуватись про свою безпеку самостійно. Десятки бурульок довжиною майже у метр на даху цієї багатоповерхівки по вулиці Ковтуна утворилися за кілька днів з снігу, що почав танути під впливом сонячних промінів. Деякі з них, розповідає Анатолій, вже навіть почали падати. Якщо б вовремя це очистили, зараз починається влага, починається сніг перетворюватися в сосульку, в льод.
Если ледяная сосулька будет падать, будут осколки, человека могут, может и убить, и пострадать, и все остальное. Наш дом на балансе было воды. 8, ну, будем говорить, 10 лет назад его уже взял на баланс ЖКХ. Но я скажу одно, что то, что мы платим за коммунальные услуги, здесь в течение вот этих, будем говорить, 80 лет, ну, раз в год, может, раз в два года уборку сделают. Розраховувати на моторність комунальних служб людям не доводиться. Кажуть, їх тут не бачили навіть в день заметілі. А двір, що сьогодні виглядає доволі чистенько, просто прибрали 6 автовласників із лопатами в руках. Самі жителі цього дому все чистять. Ну, більше всього там з 4-го, з 1-го етажа, там з нашого під'їзду виходять лопатками більше. Ну, а так і остальні щось підчищають. Ну, ЖКО це робити нікогда, комунальщикам. В свою чергу у жилкомсервісі пояснюють, роботи з прибирання буруляк проводяться силами підрядників, яким надалі комунальне підприємство перераховує гроші. В районі працює лише одна бригада альпіністів, зізнається інженер Олена Яковлева, та вони просто фізично не встигають. На даний момент ще туди не попали подрядчики, які знімаються з вами. Тобто все ж таки прибрали? А інформували вас про ситуацію, що там? Ну, конечно, мы каждый день ходим, огораживаем, вот сигнальная лента, объявления обклеиваем, вот на телефон фотографируем. Ну, вот Петра Григоренко, это самые основные, там постоянно образовываются. Сегодня вот снимали у нас на Ландау 44 и на коммунальном 3А. Эту бригаду сняли, они уехали на другой участок, в центр. Трохи краще ситуация у центре міста. Тут комунальники хоча б відгородили найбільш небезпечні місця на тротуарах. Упродовж дня кілька чоловіків у робочій формі навіть згрибають сніг з шиферу, збивають примерзлі шматки льоду. Але вже на сусідній невеличкій вулиці усі дахи під'їздів, балконів та будинків вкриті бурульками, як новорічна ялинка гірляндами. Смотрю і стараюся обходити. А чого? Ну, просто я розумію, що альпіністам нанімати сильно дорого. Как би, ну, де центральні вулиці, там, да, нанімають, а по таким поки ні. Ну, це ще нічого, а діло в тому, що там відвод, ще хуже. Бачу, де надписи, стараюся обходити, тому що травма опасна може бути. Були такі випадки, серед навіть кого я знаю, що падали на голову. Втім, монтажники і субпідрядники, які обслуговують будівлі у центрі міста, кажуть, що проблем з бурульками можна було б уникнути, якби працювала система антиліт. Система антиобледнення – це два провода клеються по краю парапета. В трубы бросается саморегулирующийся кабель, ставится два датчика, чтобы система работала автономно. Все, она тает по краю, чтобы не было сосулек. И еще на разе, почему не працює? Именно в этом доме? Тут меняли крышу и говорят, что бомжи разворовали. Убрали, полностью украли всю силовую часть и остались только одни нагревательные секции. Як повідомили в мерії, за останні два тижні від громадян надійшло понад 500 заявок стосовно бурульок. В день виконується близько сотні. Працює 170 чоловік і 10 автовишок. Вілан Мадаєв, Генчин Каренко, агентство телевідення новості. Переповнені баки та розкидане по вулиці сміття. Після снігопаду, який накрив Харків минулого тижня, двори досі залишаються нерозчищеними. Туди не можуть проїхати навіть величезні машини підприємства з вивозу побутових відходів. Через це подекуди сміття не вивозили вже 5 чи навіть 6 днів. Мешканці кажуть, добре, що на вулиці мінус, хоча б жахливого смороду вдається уникнути. Та нарікають, що у мерії дохазяйнувалися. Багатоповерхівка по вулиці Харківських дивізій. У дворі серед заметів стоять переповнені баки зі сміттям. Раніше, кажуть місцеві мешканці, їх регулярно вивозили. Не було жодних нарікань. Та тепер комунальний колапс, що спіткав Харків, позначився і тут. Вивозили все время. А зараз? А это уже вони вивозять, бачу, в неділю. Бо як почалась погода. Обычно здесь вивозять мусор. Ну, сьогодні я смотрю, не вивезли. Що ще вас цікавить? Через замети чи чого? Не можуть. Ну да, я думаю, тому що техніки сложно під'їхати. Поэтому не вивезли. Вулиця Танкопія, аналогічна ситуація. Через переповнені баки люди складають пакети зі сміттям поруч, просто на землю. В деяких місцях, скажуться громадяни, комунальники все ж таки прибирають. Але настільки похабцем та недбало, що потім залишками продуктів і обгортками засипано усе в радіусі десятка метрів.
мусор валяется везде. Не вывозят? Не вывозят. Может, сегодня уже после обед вывезли. Ну, не вывозят, а мусора так вообще неимоверно. Як вас звати? Мене Вера Антонівна. Цілий день там сидить. Айду. Там аж... Ой, у нас там є больниця п'ята. І там вивезли, наверное, ящики. А мусора у слой валяється по дорогі. А от співробітники комунального підприємства комплекс з вивезення побутових відходів перш за все звинувачують у виникненні затримок з вивезенням сміття своїх колег-комунальників, які не подбали про можливість під'їзду. Дуже складно, тому що КВБО не обязано обязано вивозити мусор, ну ніяк не чистити. Где благоустройство? Где жилкомсервисы, где все остальные? Втім, відповіді на ці питання від Харківської мерії не можна домогтися від початку негоди. Швидше за все там чекають, поки з їх роботою впорається весна. Вілен Мадаєв, Геншенкаренко, агентство телевізійні новості. В ефірі новини АТН. Дивіться далі у регіональному випуску. Куди обіцяють починити? Не знаю, поки не обіцяють. Ну, что делали сами там сейчас? Как закончат, так и включат сразу. Знову аварія на тепломагістралі. Без опалення цього разу залишились будинки у Київському районі міста. Коли чекати потепління в оселі – невідомо. Я безязычному представителю НКР местному говорил о том, что если вы организаторы этих слушаний, вы должны были обеспечить соответствующую организацию. Это ваша ответственность. Вот очень интересно, кто дал такую команду. Скандальні слухання Харківводоканалу. Обласна прокуратура відкрила кримінальне провадження за фактом протидії громадянам, які хотіли взяти участь у обговоренні підвищення комунальних тарифів. Подробиці у регіональному випуску за кілька секунд. Сьогодні у Київському районному суді міста Харкова допитали усіх потерпілих у справі про ДТП на Сумській. Свідчила й пасажирка «Лексуса», яка їхала разом із Оленою Зайцевою. Дівчина запевнила суд, Зайцева їхала на зелене світло, що моргало, зі швидкістю 70, ну максимум 75 км на годину. Дронову, авто якого виїхало на перехрестя, сигналила, та нічого зробити не могла. 28-річна Оксана Євтєєва вперше з'являється в суді, аби свідчити. Дівчина розповідає, що півтора місяці після аварії не вставала з ліжка, не могла себе обслуговувати. Ще два роки їй потрібно лікуватися. Гроші 100 тисяч від родини Зайцевої надійшли на картки її родичів. Але Оксана не вважається допомогою і гроші повернули. Ми намагалися їх повернути, але батьки неодноразово звернулися в банк, нам не предоставляли їх реквізити. Була проблема повернути ці гроші, тому що ну, це не допомога, я не знаю. Что это было. Если бы хотели помочь, то нужно было бы обращаться в самом начале, когда еще была жива моя сестра и когда мне тоже нужна была помощь. Ігор Берченко розповів головуючому суді, як дізнався про смерть зятя та про те, як обидві його доньки опинились в лікарні. За словами чоловіка, весь час, коли вони сиділи біля дітей в лікарні, до них ніхто не приїхав з вибаченнями. А ті кошти, що надійшли, Ігор Анатолійович не вважає справжньою допомогою. Він впевнений, родина Зайцевих могла б запросити до його доньки фахівців з-за кордону. Можна було приїхати і сказати просто, ти знаєш, ніхто деньги тобі не буде перечисляти. Туда едут врачи. Нам была оказана полная медицинская помощь. С нами операцию делали профессионалы. Но есть профессионалы, а есть лучшие профессионалы. Нам не деньги надо было. Нам на мою дочь жила 7 дней. Если приехали врачи, если бы даже все равно ее не стало бы, у меня бы адвокат спросил, скажите, пожалуйста, вы считаете, что это является смягчающим? Я тогда перед всеми камерами сказал бы, да. Приехали лучшие, они все хотели сделать, но так получилось. А что мне было делать эти 30 тысяч? Мати загиблого Олександра Євтєєва Світлана Винниченка взагалі не бачить більше сенсу життя. Вона вважає, що каяття Олени Зайцевої не щире, як і її гроші. І суд повинен покарати її та іншого учасника ДТП максимально. Багато хто запитує, в чому сенс життя.
Не знаю, чому сенс життя. Справедливий суд. Ну, я розумію, коли чую, де мова про 10 років, а там ще й пом'якшуючи, я чогось не розумію. Чи в цій країні, чи в цьому світі. Як на 10 років ще можна писати щось пом'якшуюче? Оце чистосердечне, чи оті 50? Що може бути пом'якшуючим, якщо навіть за кожного загиблого вони по року не відсидять? Не кажучи вже про нас, хто просто залишився біснувати. Без нічого. Без моралі, без духу, без коштів, без нічого взагалі. Я не знаю, раді чого ми живемо. Останню з потерпілих слухали подругу Олени Зайцевої Марину Ковальову. Саме вона була на пасажирському сидінні під час аварії. Дівчина розповіла суду, що знає Зайцеву 2 роки. Вона добра та чуйна людина, а не та мажорка та наркоманка, якою її зробили під час процесу. Марина під присягою запевняла, що вони рухались на мигаюче зелене світло зі швидкістю 70-75 кілометрів на годину та нікуди не поспішали. Ми їхали... Подъезжая к перекрестку, нам горел зеленый, мигающий зеленый светофор, переключающийся на желтый. И потом начал двигаться автомобиль Volkswagen. Алена начала ему сигналить, на что он не обратил внимания, ну никак не отреагировал. Алена начала притормаживать и повернула руль немного правее, чтобы избежать столкновения. В этот момент автомобиль Volkswagen не тормозил, ничего не делал, только набирал скорость. Вследствие чего получилась эта трагедия. Адвокат Геннадія Дронова Сергій Перепелиця після цього виступу сказав лише, що не хоче коментувати виступи окремих потерпілих, але зі свідчень Марини Ковальової теж не зрозумів, з якою швидкістю все ж таки рухався «Лексус», адже дівчина не відповіла однозначно і надав свої коментарі щодо компенсації потерпілим. Оскільки ми не визнаємо фактичних обставин, викладених в обвинувальному акті, то і визнавати цивільні позови, ну, недоречно, це не буде одностайна позиція. З приводу компенсації, ну, якщо людина не має можливості компенсувати якимось чином матеріальні витрати, то вона їх, ну, ніде не знайде. Наступне засідання у справі кривавої ДТП суддя призначив на 12 березня. Наталія Білокудрі, Андрій Домовий, агентство телевідіння «Новості». Чергова аварія на тепломагістралі. Цього разу без опалення залишились кілька будинків у Київському районі міста. Комунальники обіцяють полагодити прорив вже сьогодні, але місцеві мешканці не дуже у це вірять. Адже аварії тут трапляються по декілька на тиждень. Валерій, озброївшись лопатою, вийшов на вулицю не тільки для того, щоб прибрати сніг, а й зігрітися. У його будинку, так само, як і у 5 сусідніх, розташованих на вулиці Ярослава Мудрого, в ніч проти вівторка зникло опалення. Коли чекати потепління в оселі, для чоловіка залишається загадкою. Коли обіцяють починити? Не знаю, поки не обіцяють. Ми ж бачили самі там зараз. Як закінчать, так і включать одразу. Аби хоч якось зберегти тепло, мешканці будинку подіставали обігрівачі. Через це, розповідають люди, електромережа не витримала напруги. Тепер весь дім залишився без опалення та світла. Зігрітися не допоможе ані батарея, ані обігрівач, пояснює Михайло. Вчора слили ночі воду, так що настиває потихоньку квартира. І ще світа нет уже 3 години. Ті барани там на вулиці не можуть отримати. У прес-службі комунального підприємства «Харківські теплові мережі» кажуть, що несправність на тепломагістралі трапилась через дефект трубопровода. Аварію планують ліквідувати сьогодні до вечора. Але чи пов'язаний цей порив з нещодавнім, що трапився у п'ятницю на розі вулиць Чернишевської та Ярослава Мудрого, коли без опалення залишились мешканці 84 будинків, не уточнюють. Світлана Яченіна, Євген Шинкаренко, агентство телевідіння «Новості». Спроба Харківводоканалу підняти тарифи кулуарно завершилась відкриттям кримінального провадження. Адже за законом комунальники повинні узгоджувати такі рішення з громадою. Скандальні слухання в будівлі комунального підприємства «Харківводоканал» відбулися 13 лютого. Учасників, які хотіли потрапити в зал засідань, не стільки обурило можливе підняття тарифів, це ще не остаточне рішення, його повинні узгодити на державному рівні, скільки спроба обговорити їх кулуарно. Адже за законом такі рішення комунальники повинні узгоджувати з громадою. Харківські ж керівники КП не вперше помічені в тому, що ініціюють слухання, не інформуючи городян про їх проведення та запрошуючи туди лише працівників цих підприємств.
підприємств. Ось і цього разу для того, щоб потрапити в зал, потрібно було пройти обов'язкову реєстрацію, інформація про яку була розміщена на офіційному сайті підприємства. При цьому навіть не всі ті, хто заздалегідь подав заявки, були зареєстровані. Що, власне, викликало таке обурення? Що люди буквально знесли тих, хто блокував двері. Причому серед останніх, кажуть учасники слухань, були і поліцейські, яких викликали для охорони правопорядку. Они просто стали на сторону фактически этих людей в черной форме и стали тоже не допускать граждан. Ну, в итоге, благодаря, скажем так, напору обычных граждан, мы прошли, мы все как бы так или иначе туда попали, но тем не менее это непонятно для меня. Я безязычному представителю НКРМ местному говорил о том, что если вы организаторы этих слушаний, вы должны были обеспечить соответствующую организацию, это ваша ответственность. Вот очень интересно, кто дал такую команду препятствовать жителям города попаданию на эти слушания и по какой причине это происходило. Домогтися від організаторів слухань відповіді на питання, чому належним чином не була повідомлена громада і чому введена попередня реєстрація, на слуханнях так і не вдалося. І хоча їх все ж провели і на узгодження НКРЕП направили нові тарифи на воду 11 гривень 24 копійки за куб замість 9,24 за куб і 5 гривень 66 копійок замість 5,16 за каналізацію. В прокуратурі все ж вирішили встановити, хто відповідальний за недопуск городян на громадські слухання. Тому було відкрито кримінальне провадження за фактом перевищення службових повноважень працівників правоохоронного органу. Є відео в мережі інтернет, на якому чітко видно, що блокують громадян не тільки не встановлені люди, так звані тітушки, а й представники поліції. Тому прокуратура саме за цими фактами, за викладеними відео, розпочала кримінальне провадження. За статтею 365 зараз ми проводимо досудове розслідування, з'ясовуємо, хто саме мав відповідати за забезпечення правопорядку під час цього заходу, хто був присутній з правоохоронців, які їм давалися накази. У поліції дії своїх працівників під час проведення слухань поки не коментують. Марина Ніколаєва, Андрій Домовий, агентство телевізійні новини. Веселі флешмоби, гарячий чай та смаколики. У Харкові одна з відомих компаній-забудовників влаштувала свято весни. Головною родзинкою свята, влаштованого компанією «Воробйові гори», став розіграш автомобіля «Форд Фокус». Таку масштабну акцію для власників квартир проводили вперше. Переможець отримав не тільки ключі від придбаної нещодавно квартири, а й від новенького авто. Я ще взагалі поки не розумію, що ми виграли машину. Я сначала даже не совсем узнал свою фамилию. Я не понял, что это я. Ну, нормально, класні емоції. Спасибо большое. Умови акції були простими: купити квартиру у житлових комплексах «Воробйові гори» або «Бестужевські сади» та автоматично стати учасником масштабної акції. Серед власників розіграли не тільки авто, а й інші цінні подарунки. Все круто, дуже нам подобається, ми дуже раді, тому що для молодої сім'ї все пригодиться, і чайник, і чого хочете. А телевізор так тим більше. Так що ми дуже раді. Спасибо застройщику, нам дуже подобається. Для покупателя це завжди дуже приємні емоції, а основна ціль застройщика – це не просто продати квартиру, а залишити своїх покупателів довольними. Крім того, на таких святах можна не тільки отримати подарунки, а й познайомитися ближче з майбутніми сусідами. Тому, говорять у компанії, багато акцій ще попереду. Ліна Петренко, Андрій Домовий, агентство телевізійні новини. Ви дивились новини АТН. Більше подробиць на нашому сайті atn.ua. В студії працювала Міла Руденко. До побачення.